Повномасштабне вторгнення Росії на територію України триває вже понад 800 днів. Щоденно українці докладають чималу кількість зусиль для наближення перемоги, котре у гуманітарному штабі формують посилки для відправки бійцям на схід. Сьогоднішня передача прямує до хлопців на харківському напрямку. Це енергетичні батончики, кава і вологі серветки. В принципі, тут від трьох різних донаторів: батончики від Франції, серветки вологі від Карітас Словаччина і кава від Андрія Жупанина і Альони Падалко. До збору посилок долучаються українці з усього світу. І за весь час війни їхня мотивація та активність аж зовсім не зменшується. А перемоги наших військовослужбовців на полі бою тільки надають наснаги, кажуть волонтери. За минулий місяць ми отримали, це було 4 фури з допомогою. Дві фури були з тими ж самими енергетичними батончиками, вже, в принципі, практично роздали. Одна фура була з кардіографами для медичних закладів і медициною, там, перев'язками для військових. І остання фура була більш така для реабілітаційних центрів, для відновлення там протипролежневі матраци, протипролежневі подушки, різне таке медичне більш обладнання, білизна для лікарень такого типу. Зараз гостра потреба для військових є в гігієнічних засобах та енергетичних напоях, каже пані Ельвіра. Енергетичні батончики, напої, щоб були, вологі серветки для гігієни, кава, солодощі – це тепер, напевно, найбільше чого проситься. Кава, солодке, енергетики. Наразі часто, дуже часто, це сьогодні одна посилка, вчора там були дві загрузки, позавчора там то може бути і 5, і 10 відправок в день, коли як. Але скільки собі зберемо на один день, то так воно і поїде. Хоч роботи і багато, та для волонтерів вона не є складною, адже вони по-справжньому люблять свою справу. На даний момент ми співпрацюємо з одними і тими же, так налагодилася співпраця, і воно просто вже на такому етапі йде, що ми знаємо, що в нас 13-го числа вже грузиться наступна фура із різними там снеками, з вітамінами, із протеїновими батончиками, то ми вже знаємо, що 13-го вона до нас вийде. Наступна теж фура під кінець місяця буде готова до відправки, то воно у нас так уже на постійній якби співпраці, нових якби не знаходимо. Долучитися до збору посилок для захисників може кожен, хто хоче підтримати наших бійців та допомогти їм наблизити довгоочікувану перемогу.